Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Сєвєродонецький ТЕЦ дозволив розпочати відбір газу без номінації «Нафтогазу». «Укрпошта» випустила поштові марки із зображенням букв алфавіту. Таїланд шукає мандрівника країною для зйомок документального фільму. Сєвєродонецькі теплоелектроцентралі дозволили розпочати відбір газу для котелень без номінації «Нафтогазу». Таке рішення ухвалила обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, передає UA Донбас. Крім того, «Луганськгазу» дали доручення забезпечити безперебійне газопостачання до теплопостачальних та теплогенеруючих підприємств області для сталого проходження опалювального сезону. В Україні з початку року за ухилення від виплати аліментів у розшук оголосили 12 тисяч осіб. Про це повідомила заступник міністра юстиції з питань виконавчої служби Світлана Глущенко, передає РБК «Україна». За її словами, із січня 2018-го склали понад 26 тисяч 700 протоколів відносно боржників по аліментах. За цей час суди більше 2000 разів залучили боржників до суспільно-корисних робіт. І завдяки застосуванню таких санкцій стягнули 1 мільйон 300 тисяч гривень. 9 листопада з нагоди Дня української писемності та мови «Укрпошта» випустила марки із серії «Українська абетка». Про це повідомляє UNC.UA. На барвистих грошових одиницях зображені літери А – ангел, Б – білка, В – ведмідь, Г – гарбуз, Г – гава. Також у святковій колекції є літери Д – дракон, Е – енелятко, Є – єнот, Ж – жаба, З – заєць та И – пироги. Номінал кожної з них – 7 гривень, а ось тираж марочного листа з 11 літерами – 35 тисяч примірників. Управління туризму Таїланду розшукує мандрівника власною країною. Про це повідомляє Happy Monday. Переможець конкурсу на вакансію візьме участь у зйомках документального фільму. Зазначається, що обмежень щодо віку та місця народження претендентів немає. Головне – бути готовим вивчити нетуристичний Таїланд та бути авантюристом. Обраний на вакансію кандидат познайомиться з життям простих тайців та дізнається багато такого, що дозволить подивитися на королівство з невідомої досі сторони. При цьому вакансія передбачає оплату квитків до Таїланду з будь-якого куточку світу, харчування та витрати на час проживання в країні. Але організатори відзначають, ця робота призначена не для заробітку грошей, а для отримання нового досвіду. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.